Мешканці будинку номер 7 по вулиці Чубаря три дні жили без блакитного палива. Здійснюючи ремонт, власник 52-ї квартири переплутав труби і вода потрапила до системи газопостачання. 11 числа без 15:06 газ пропав, відкрили газову конфорку, і з неї от такої висоти льється вода. Все, в этот момент я вызывала газовую службу. Вы встречались с виновником этой ситуации? Вы пытались как-то с ним договориться, чтобы он возместил? Звонили в двери, его здесь нету. Соседи сказали, что он находится в Черкасском. В той же день мешканці будинку звернулися до управління газового господарства. Аварійна бригада розпочала роботи з ліквідації наслідків аварії. Водою були заповнені всі внутрішньобудинкові мережі газопостачання і підземний газопровід. Розкопали яму. Нашли трубу, где собралась вода. Просверлили, вылили воду. Сейчас будем заваривать. И на стояках, которые выходят из дома, до коллектора поднимаются, тоже произвели ту же работу. Просверливали, вылили воду, ну там мы уже позаваривали. Але це лише перший етап. Перш ніж відновити газопостачання, необхідно перевірити газове обладнання у кожній квартирі. Всі газові прибори, які оборудовані електромагнітними клапанами, тобто контролем горіння, іменно в ті прибори, які все-таки попала вода, вони, скоріше всього, вийдуть із строю. Їм, можливо, буде потребуватися заміна. Втім, досі залишається нез'ясованим питання, хто повинен заплатити газопостачальнику за ліквідацію наслідків – ЖЕК чи винуватець? Оплачивать нам должен ЖЭК, хозяин дома. А хозяин дома пусть обращается через суд к этому абоненту, который все это сделал. Поставщик услуг за счет собственных средств должны проводить все работы, касаясь и проверки, и ликвидации аварии, какие бы то ни было. Они вправе выполнить работу и выставить счет тому человеку, за счет чего произошла эта авария. Мораль цього така. Самостійність в такій справі до добра не доводить. Неправильний ремонт або заміна газового обладнання не тільки доставляє побутові незручності, а й можуть привести до вибуху.